Оскільки економічного чуда не трапилося, то ми себе можемо тішити символічними актами. Наприклад, декомунізація. Я думаю, що воно назад не повернеться, воно відбулося суперечливо, по-різному, десь краще, десь гірше. Але це треба було зробити, і добре, що це зробив. Тим більше, що ніхто не знає наслідків своїх кроків. І сама ідея про те, що просто там прибрати прізвища, пам'ятники і так далі, воно для багатьох наших регіонів лишило питання, а на честь кого перейменовувати і кого ставити на постамент. І якщо там Галичині завжди знають, що тут буде стояти Шептицький, а тут буде Шухевич, то, наприклад, там десь на Маріупольщині питання стоїть дещо інакше. Це ясно, що вони поки що обійшлися такими напівзаходами там. Проспект Леніна став центральним. Що потім інша влада прийшла і, значить, довелося перейменувати. Хто місцеві, так би мовити, непартійні діячі, там реальний герой там Миколаївської області. Або десь там під Запоріжжям, тобто які люди там будували Україну, вони її безперечно будували, але радянська влада інформацію про них зрізала, і самих цих людей. От. І треба буде місцевим, будуючи свою навіть місцеву ідентичність, шукати своїх героїв. От. Це дуже важливо, і воно є в багатьох речах, оскільки безлад в головах, як завжди, ідентичність в головах, то ідентичність, вона і економіці сприяє, бо вона стабілізує той організм, елементом якої вона є. От. Коли люди будуть мати спільне, більш-менш спільне, як знаменник, уявлення про минуле, їм набагато легше робити кроки вперед, бо це є вектор. Ми ж від чогось кудись йдемо. Ясно, що безвіз. Ну, хочеш бути частиною Європи, то май принаймні шанс туди потрапити без зайвої мороки. Може, ніхто не поїде, у нас третина населення, здається, не покидала меж власного району. От. Але для цього тепер є можливість. Хочете, їдьте. От. Покладаю я великі сподівання на єдину помісну церкву. Я не є дуже віруючим там і так далі, тобто не теїст, а агностик, але як історик я розумію, наскільки ситуація в українському православ'ї, вона є руйнівною для суспільства. Тобто я не кажу про морально-етичні якості пастирів, але елемент впливу зовнішнього через московський патріархат, коли у нас буде ця автокефалія, московський патріархат в Україні, він розвалиться об'єктивно, через різні причини, там, можливо, формальні, там, через те, що українська церква тепер стане канонічною, можливо, в неї можна буде перестрибнути з підвищенням статусу там, і так далі. От. Але громади, принаймні, будуть мати якісь підстави для того, щоб цю ситуацію змінювати. Тобто це є системні речі, які просто як декомунізація, так і власна церква. Будьте там, був би я мусульманином, але українським патріотом, я би також агітував за єдину православну церкву в Україні, оскільки воно позбавляє людей зайвої, так би мовити, дурі і підданості чужій пропаганді.